Говорили на правову тематику і в Іванівській загальноосвітній школі, де відбулася інтерактивна зустріч учнів 7-11 класів з головним спеціалістом Ставищенського районного управління юстиції Русланом Лужецьким, заступником начальника міліції Андрієм Васьківським, начальником юридичного відділу Ставищенської райдержадміністрації Олександром Біленьким та начальником Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Любов'ю Папушиною. Завітали гості до школярів саме в День прав людини, 10 грудня, про що і провели активний діалог. Учні цікавилися питаннями правопорушень, відповідальності за них. Акцентували гості увагу на загальну декларацію прав людини, що є першим універсальним в історії міжнародних відносин актом, в якому проголошені принципи забезпечення основних прав і свобод людини. Унікальний документ є своєрідною основою, на якій базуються міжнародні стандарти в сфері прав людини. Також провели в залі і відеопрезентацію. Упродовж зібрання запрошені гості давали відповіді на численні запитання школярів, що стосувалися також і юриспруденції, сімейного і кримінального кодексів, адміністративних правопорушень, закону про охорону здоров'я, конвенції ООН про права дитини. Запитань від учнівства було надзвичайно багато, відповідати на які можна було цілий день. Тож районні гості пообіцяли, що приїдуть обов'язково ще. Такі зустрічі стануть систематичними. А підсумовуючи діалог, зазначили, що усвідомлення кожним своїх прав та вміння ними користуватися є невід'ємною частиною якісного життя.